Все. Діти, да? 7-8 клас, пройдіть на дискотеку ввечері, що воно там генделика то відкрили. П'яний є, в стельку п'яні дітки, 7-8 клас, подумайте. Якщо вони для села нічого робити не будуть, вимре це село, і буде каюк в цій Україні всій буде. Я в свій час робила вчителькою в школі. Мене було двоє нещасних дітей, в яких були батьки не п'яні, які такі трошки були недорозвинуті. Це було двоє діток у класі, яких я могла вчити читати. Сьогодні до мене подружка через другу вчителька, причому вчителька вона з великої букви вчителька, так? То вона мені це вчора говорила, вона мені каже, Валя, тоді було два дебіли у класі, хай мені Бог простить, а 18 було нормальних, а сьогодні, каже, на всю школу два нормальні, а остальні дебіли, всі що ж батьки п'яні, це село спіло з повністю, спіло. Співається, навіть не хочуть гроші заробляти. Спіло село. В 6-му році 65 в селі вмерло, 5 чи 6 народилось. У 7-му році 92 вмерло. Десь біля семи теж народилось, і на даний момент вже 20 вмерло за перший квартал 8-го року. В селі було колись 2200 осіб, на даний момент прописано 1200. А живе реально, мабуть, 800-900. Там дачі, передачі. Наш фермер, ну, колишній голова колгосп, фермер, дав списку на міліцію, 118 точок по селі продають горілку. Всі пили, він вже не витримав, попісався, хто продає, знизу світ 118 точок у селі, це було, а зараз, мабуть, вже 218.